Showtime представляє виробництво Phoenix Pictures в асоціації з Palm Avenue Pictures. У головних ролях Шерілін Фенн, Г'юм Кронін. Поза сезоном. Також у ролях Брюс Девісон, Том Макбіт, Стівен Міллер, а також Адам Аркін і Рорі Калкін. Композитор Деніел Лайт. Штормове попередження для будинків на внутрішніх водних шляхах. Такого літа Південно-Східна Флорида не бачила років 10. Але останній прогноз вказує на те, що до завтра має випогодитися. Хочу сказати тобі, Ральфе, від себе і усієї команди, що сонце скоро повернеться. Передаю слово тобі. Так, лє як з відра. Операторка Тоня Вестман. Несподівана літня гроза призвела до хаосу на дорогах і в аеропортах. Добрий день. Чим може допомогти? Я забронював номер. Мілтон Луміс. Ласкаво просимо до готелю «Кокосовий грот». Дякую. А тобі дозволяється робити? Це мій готель. А, симпатичний. Дякую. Вибачте, я думала, що ніхто не... Дякую, Джексоне, я сама. Добрий вечір. Броня. На Луміса. Заповните, будь ласка. Автор сценарію Глен Герс. Заповните, будь ласка. Оце нічка, а? Кажуть, до завтра все вщухне. Режисер Брюс Девісон. Показати тобі дещо цікаве. Тобі має сподобатись. Йди, знайди, тітко любий. Вишневий? Схоже, до нас заселяється хлоп, який відмиває гроші. Ти так гадаєш? Так, схоже, він встряв. Забагато кондиціонера? Напевно, він обдурив своїх босів у Південній Америці. Так? Так. Вони викрали його сім'ю і послали йому в ухо його дитини як попередження. Ти більше не дивишся Нікелодіон, так? Це він. Ви працюєте? Звичайно. Але не так активно, відколи щореча зграя розпалася. Ото нічка, еге ж? Віскі з льодом. Зараз. Важкий день? Застряг на 5 годин в аеропорту Чикаго. Там нема чого робити. Після того, як з'їв поганий хот-дог за $9. Нарешті прилітаю сюди, а тут злива. Обіцяють, що до завтра вщухне. А цей хлопчик за стійкою. Він щось накоїв? Та ні, просто він такий сумний. Ну, я й подумав, у мого сина без того повно іграшок. Віддам йому заводну машинку, яку купив в аеропорту. О, ні. О, так. І що було далі? Нічого. Просто мені так незручно. Дівчина за стійкою розповіла мені про його батьків. Я ж не знав. Господи. Я впевнена, нічого страшного не сталося. Тут наче його тітка працює. Так. Передайте їй, що мені страшенно незручно.
Ти мене не обдуриш. Цей дядько в барі. Який дядько? У тебе був лише один клієнт за вечір. Так, то що там? Я помилився щодо наркотиків. Ти гадаєш? Так, тепер я знаю правду. Не кажи мені. Він втік з божевільні. Я просила не казати. Я вирішив тебе попередити, щоб ти була напоготові. Дякую, Джексоне, але вже пізно. Лягай у своє ліжко, добре? Він робить жахливі речі з пухнастими звірятками. Джексоне? Будь ласка, заспівай ту іншу, Яку? яку мама любила. When I think about the faces in my life, the one that's smiling in the night is always you. I remember when you said I'll be with you. The greatest thrill I've ever known is always you. When I look back on life and think of all the years, in every moment I hold dear, it's always you. Ні, жодних пісень. Ти сказав, що я можу співати у вітальні, якщо працюватиму у барі. А тепер не можна? Виходить, ти брехун. Виходить, я боягуз. Брехня – це побочка. Я взялася до цієї роботи, щоб співати. А безкоштовна кімната тут ні до чого? Меле, кімнатою не пообідаєш, і бензин на неї не купиш. Я в курсі, що кімнатою багато чого не зробиш. Але всі чайові твої. Чайових немає. У бар ніхто не ходить. Отже, і співати нема для кого. Отож, у цьому й полягала ідея. Я можу спокійно відпрацьовувати свій номер, а ти отримуєш безкоштовну барменку. Її 10-річного небожа. Так сталося. Ми всі з цим живемо. Я мав на увазі, що в тебе тепер є утриманець, і безкоштовне житло тобі стане в пригоді. Меле, знаєш, чим я знаменита? Нічим. У складних ситуаціях, коли мене заганяють в глухий кут, я роблю саморуйнівні речі. Наприклад, звільняюся. Ти блефуєш. Впевнений? Мона каже, що інших охочих не було, що навіть п'яниці відмовлялися. До побачення. Як хочеш. Ні, стривай, стривай. Гаразд. Дякую дуже. Ти про це не пошкодуєш. Але жодного караоке. Добре, І я не платитиму музикантам. домовилися. Дякую. Усі ці музиканти відповіли на одне оголошення? Є багато людей, які мріють домогтися успіху в шоу-бізнесі. Так, добре, що ти не така. Може, підеш поплаваєш? Я боюся трупа, Якого трупа? який Мел засунув у стік. Мел, менеджер готелю? Він вбив колишню барменку і засунув під стік басейну. Ти ж насправді в це не віриш.
Не знаю. Мел капусник. Він звільнити нікого не може, а тим більше вбити. Тому він її вбив. Не наважувався звільнити. Чому ти завжди вигадуєш такі жахливі історії про людей? Я не вигадую. Вигадуєш. Ну скажи, що ти думаєш про людей нежахливого? Он той дядько в капелюсі. Містер Клауснер? Так, він насправді Санта-Клаус. Санта-Клаус. Він у відпустці. Зараз не сезон. Йолоп. Він занадто худий, ні? Він сідає на дієту, щоб ніхто його не впізнав. Тому він тут, а не в пристойному готелі. Логічно. А місіс Клаус? Тільки не кажи, що вона померла. Ні, вона жива. Так? Так, вони обговорюють розлучення. Ти дуже дивний хлопчик. Вибач. Він почав пити і бити її. Тому вони поїхали у відпустку окремо. Вона в Парижі. Гаразд. Знаєш що? З мене досить. Я йду всередину, а ти доки повчися вигадувати приємну брехню, яка тішить людей. Як то роблять усі інші. Гаразд. Вибачте. Не треба, не кажіть. Ви працюєте авіадиспетчером. Так, мені треба піти на пару годин, зустрітися з людьми, які можуть зібрати для мене групу. Яку групу? Ось про це ми і поговоримо. Тільки не хеві-метал. У тебе добра голова. Металісти вставляють у пісні таємні послання, щоб люди поклонялися сатані, пили кров і вкорочували собі віку. Я бачив у новинах. Як ти думаєш, сатана справді є? Так, він завідує новинами. Тут написано, з ким я зустрічаюся і де. Ти бачив Мерчісонів, які вчора заселилися? Інопланетян, Інопланетян? які прилетіли з іншої галактики, щоб завоювати землю. Так, це вони. Я домовилася, що ти пограєшся з їхніми дітьми, поки мене немає. Пограюся? Це начебто так називається. Я з 5 років не ходжу погратися. Ну годі, Джексоне. Іноді помітно, що в тебе немає дітей. У мене є дитина. Ти. Ти не хочеш визнавати себе дитиною? Гаразд. Я домовилася про зустріч анонімних дітей для тебе і дітей Мерчісонів. Твоя мама дуже гарна. Вона мені не мама. Мама каже, що твої батьки померли. Так, Це означає, що вони поїхали і більше не повернуться, так? так. Квитки до парку розваг по $53 – це не знижка. 10% знижки. Занадто дорого. Дискусію закінчено. Я іноді шкодую, що наші не померли. Не шкодуй. Вони увесь час сваряться. Пошта була? Бачите того старого в капелюсі? Так, А що? Це Санта-Клаус. справді? Він занадто худий, і Санта-Клаусів не буває. Він у відпустці. Повідомлення були? Сьогодні ні, містере Клауснер. Ось список подарунків, які ми хочемо. І що мені з ним робити? Узяти з собою до Північного полюсу. Північний полюс? Він сказав нам, що ви Санта-Клаус. Хто? Джексон. Просто подумайте. Не треба. Мені не цікаво. Я можу повідомити поліцію, що ви зробили неправдивий виклик. Я не казав про терористів, я сказав тераса. Ситуація з терасою. Ми записуємо вхідні дзвінки, містере Брескін. Я можу перевірити.
Так? І в будь-якому випадку заміна ваших сходів – це не сенсація. Це не все, що ми зробили. Дайте мені 4 хвилини. Подзвоните в студію, ми пришлемо стажера. Паті, Меле, я спізнююся. знаєш, хто тут зараз був? Хто? Ешлі Менсон з телебачення. Чудово. Ми намагаємося зробити готелю рекламу. Звісно, Меле, я поспішаю. Але нам це не вдасться, якщо гості скаржитимуться на маячню, яку твій небіж про них вигадує. Що? Менеджер. Привіт. Ти сказав дітям Мерчисонів, що містер Клауснер – Санта-Клаус? Можливо. Не можна вигадувати історії про людей. Ти гніваєшся? Я – ні. Мел – так. Містер Клауснер поскаржився. Дівчинка просить у нього подарунки. Вибач, я не думав, що вона так вчинить. А що ти думав? Не знаю. Вони діти, і їм сумно. Он як. Так, їм треба в щось таке вірити. Ці вже мені діти, еге ж. Хвилинку. А, це ви. Добрий день. Я Патті Вінслоу. Я працюю тут у барі. Знаю. Той хлопчик ваш. Так, я хотіла вибачитися. Він більше нічого про вас не вигадуватиме. Все гаразд. Дуже дякую. Ну, кінець зв'язку. Це не все? Не знаю. Ви не знаєте, я теж не знаю. Хтось з нас має знати. Інакше я піду. Знаєте що? Так, це не все. Я хотіла попросити вас про послугу. Я слухаю. Джексон, цей хлопчик. Його батьки загинули в аварії 2 місяці тому. Так, мені сказали на рецепції. Так, я не знаю, що з цим робити. Але гадаю, він вигадує ці історії, щоб впоратися з горем. Що за послуга? Оскільки він з якоїсь причини обрав вас, я сподівалася, що, можливо, ви, знаєте, погодитеся. Ви ж не просите мене прикинутися Санта-Клаусом? Не те, щоб прикинутися. Я гарую 11,5 місяців на рік. Не думаю, що в мої нещасні 2 тижні відпустки я мушу братися до роботи, на яку універмаги зазвичай наймають бомжів і п'яничок. Навіть заради нещасної дитини. Тобто ви насправді не Санта-Клаус. Привіт. Ти хотів зі мною про щось поговорити? Мене цікавлять ельфи. Що конкретно? Мене цікавить, вони справді ельфи? А хто ж ще? Діти, яких ви крадете з сімей, відвозите до північного полюса і перетворюєте на рабів.
Скажіть, що ви думаєте про бейсболки? Про бейсболки? На ваш погляд, бейсболка – це капелюх? Не знаю, не думала про це. Напевно, так. А я вважаю, ні. Я вважаю, що бейсболка – це сувенір, рекламна штучка. Якщо, звичайно, ти не бейсболіст. Якщо ти носиш капелюх, це щось означає. Звідси вираз. Куди потрапиш, такий капелюх і вдягнеш. Якщо ти пожежник, індіанський вождь, ти носиш певну шапку. Ще, будь ласка. Я роблю капелюхи. Компанія Клауснера, Вермонт. Мій дід заснував бізнес у 1912 році. Я очолив його 40 років тому. А тут раз – і 60-ті. Капелюхи не в моді. Все перетворилося на рекламу. Бейсболки знищили відмінності між статями, між класами. Неначе це якась змова, щоб мене розорити. Чом би просто не робити кепки? Бо це неправильно. Не можна щось продавати тільки тому, що його купують. Звідси у нас і наркоманія, і негодящі облігації. Я ось що хочу сказати. Я роблю капелюхи, а не бейсболки. І вже точно не візити на дім. У вашого хлопчика серйозні проблеми. Я не знаю, що з цим робити. Я ніколи не вмів ладнати з дітьми. А цей хлопчик зазнав важкої втрати. Я не можу виправити її панамою. Але я подзвонив до Нью-Йорка і спитав. Цей психолог спеціалізується на дітях. Ось його адреса. Дякую вам за клопіт, але я зараз не можу собі цього дозволити. Уже все сплачено. Кілька сеансів. А там побачимо. Я дуже зворушена, але їй-богу, я не можу. Я щонебудь придумаю. Не хвилюйтеся. Моя контора придумає, як це списати з податків. Тоді дякую. Вважайте це раннім подарунком на Різдво. Мені не потрібен лікар. Цей лікар просто поговорить з тобою, щоб тобі стало краще. Мені нормально. Он як, Джексоне, тебе нічого не турбує? Звичайно, турбує. Бачиш, ось і поговори з ним. Мене турбує, що я мушу з ним говорити. Я чув, що ти любиш вигадувати історії. Може, розповіси мені яку-небудь? А може, вигадаєш історію про мене? Придумав. Тоді я перший. Я вигадаю історію про тебе. Гаразд? Історію про Джексона. Історію... Мене врятував дзвінок. Я відповім, гаразд? А ти поки що придумай історію. Ти наступний. Доктор Зімер? Маргарет, у мене пацієнт. Я не хотів, щоб вімкнувся автовідповідач. Ні. Ні, діти в ці вихідні зі мною. Так. Я не можу зараз це обговорювати. Слухай, ми не сваримося. Я тобі передзвоню. Добре? Передзвоню. Так? Так. Твоя мама сказала... Моя тітка. Перепрошую? Паті, моя тітка. Мої батьки загинули, тому я тут. Вибач, я помилився. У вас є діти? Що? У вас є діти? Так, у мене 2 доньки. Може, ви думали про них?
Чому ти так вважаєш? Це ж ваша дружина дзвонила. Вона мама ваших дітей. Може, ви думали про них і назвали Паті моєю мамою? Тобі сподобався доктор Зімер? Про що ви говорили? Тобто, вибач, ти можеш мені наказати. Та ні про що. Він розлучений. Дружина пішла до лікаря, який робить підтяжки і не дає йому бачитися з дітьми. Джексоне, ти мусиш припинити вигадувати історії. Якщо тобі важко, то так і скажи. Я доросла, я це витримаю. Але в нас серйозна проблема, Джексоне. Бо я не хочу, щоб ти з'їхав з глузду. Я не знаю, що мені робити. Я не вигадую. Йому подзвонили, коли я був у нього. Доктор Зімер? Добрий день. Даруйте, що турбую. Я просто хочу запитати, у вас дійсно проблеми в шлюбі? Хто це? Паті Вінслоу. Я до вас сьогодні приводила племінника, Джексона. Дорогою додому він сказав, Що моя дружина втекла з косметичним хірургом? Це правда. дідько, бодай його. Яка ж я дурепа. Ну, не засмучуйтеся так. Ми взагалі даремно одружилися. Я не можу. Слухайте, я знаю, що ви лише раз з ним розмовляли. Але ви не вважаєте, що я повинна віддати Джексона на виховання кому-небудь іншому? Кому? Не знаю. Іноді мені здається, що хто завгодно впорався б краще. Я так не вважаю. Ну, ви ж мене не знаєте. Я не дуже стабільна. Ні? Ні. Запитайте будь-кого, з ким у мене були стосунки. Звичайно, вони всі були агресивні, ревниві і нечесні, але вони всі вам скажуть, що я нестабільна. Знання часто роблять людину нестабільною. Це правда. Це сьогоднішня цитата з мого календаря «Психологічна мудрість цілий рік». Мені теж таки треба. Їх немає у вільному продажі. Я просто не була готова до того, що в мене на руках опиниться 10-річний травмований хлопчик. Як так? До цього всі мають бути готові. Я завжди була поганою сестрою. Сенді, мама Джексона, вона закінчила коледж, мала роботу, будинок, чоловіка, дитину. А я в цей час вешталася в сумнівних релігійних групах із сумнівними чоловіками. У якийсь момент я озирнулася і подумала, так, це дно, звідси шлях лише вгору. І витягнула себе з цього. Вирішила намагатися здійснити свою мрію, і тут дізналася цю новину. Яку? Що моя сестра і її чоловік загинули. І що я мушу опікуватися 10-річним хлопчиком. Ні, яку мрію? Мрії – це дурість. Я завжди так вважав. Ви мені надішлете за це рахунок? Ні, я вас навіть не слухав. Добре. Дякую. Добраніч. Привіт. Привіт.
Містере Клауснер, заходьте, сідайте. Ви залишили повідомлення на рецепції, щоб я зайшов. Так, кажуть, хтось з мого персоналу називає вас Санта-Клаусом. Так, Я хочу вибачитися. Кумедно, як людям хочеться вірити в такі речі. Хоча усі розуміють, що Санта-Клауса не існує, якесь хлопченя запускає божевільну чутку, і навіть дорослі починають таємно думати, а раптом що? Що? ви ж не він? Ніхто. Не Санта-Клаус. А якщо він? Ви хочете подарунок? Ні. Ви вважаєте, я можу вам щось подарувати? Я не красень. І хоч я тут і велике цабе, ви звертали увагу на Мону, леді на рецепції. Ви хочете, щоб Санта-Клаус подарував вам жінку? Він не ескорт-служба. Ні, звичайно. Просто в мене була ця божевільна ідея. Ми замінимо вам другу лампочку. Просто зараз, сер. Відчиняй. Хто там? Дух майбутнього Різдва. Ходімо, погуляємо. Ти чув про Кетрін Гепберн? Ні. Інозірка з гарними вилицями. Вона казала про газети. Нехай пишуть про мене, що хочуть, аби це було неправдою. Зрозумів, у чому суть? Ні. Припини казати людям, що я Санта-Клаус. Бо я справді Санта-Клаус. Невже? Так. Тож, коли ти це кажеш людям, виходить незручно. Ви не він. Він самий. Доведіть. Як довести? Права тобі показати? Політайте. Політати? Я не супергерой. Я літаю одну ніч на рік. У санчатах, запряжених чарівними оленями. Решту часу я здебільшого працюю за столом. Якщо ви Санта-Клаус, чому не дали тим дітям подарунки? По-перше, я у відпустці. Ви працюєте один день на рік. Я доставляю один день на рік. Решту часу я виробляю, інвентаризую, складаю і перевіряю списки. По-друге, зараз не Різдво. Я не можу роздавати подарунки цілий рік. Почнеться хаос. По-третє, частково винний ти. Я? Я тут інкогніто, таємно. Ти кажеш людям, хто я, вони просять подарунки. Якщо я їх роздаватиму, то де-факто визнаю, що я Санта-Клаус. Де-факто? Так кажуть мої адвокати. Це означає фактично. У вас є адвокати? Ціла команда. Отже, ці діти не отримують подарунки, бо ви Санта-Клаус. Якось це... Так. Тобто, а що ти збираєшся робити? Я? Я щойно пояснив, чому не можу діяти сам. А ти міг би стати моїм представником. Ви хочете перетворити мене на ельфа? Ні, забудь ти про ельфів. Я тобі пропоную гарну можливість. Посада стажера з допомоги людям. Цікавить? Так. Добре. Ось список дівчинки. А ви не візьмете з мене присягу? Тобто, Ну, якусь чарівну. чарівну.
Усе готово. Це все? Я не відчуваю різниці. Я не відповідаю за твої почуття. Якщо я нічого не бачу і не чую, звідки мені знати, що воно є? Чари зазвичай тихі, щоб зменшити ризик пожежі. Це чари. Вони тобі треба чи ні? Треба. Ну, то маєш. Діти їдуть завтра зранку. Тож до справи. А що ми робитимемо? Ходімо, покажу. Що не так? Я трохи розчарований. Чому? Ми йдемо до магазину іграшок. Я спершу хотів до супермаркету, а потім згадав, що нам потрібні іграшки, а не свинина. Стійте. Один є. Що це? Макс Стіл, рейдер із каньйону. Він із серіалу. Ти диви, зброя масового знищення, ляльки, які виглядають як кінозірки. Бейсболки. Чому ви це не припините? А як це я припиню? Ви Санта-Клаус. Даруйте. А що поганого у бейсболках? Відчуваєш різницю? Так. Капелюх створює чоловіка, а кепки для йолопів. Що це? Ти хотів побачити чари? Чекай тут. Джексоне. Добре. Проходьте. Що ви їй сказали? Правду. Яку? В якому сенсі, маленький Буддо? Що ви Санта-Клаус? Чи що я нещасний маленький хлопчик, якого вам треба переконати, що ви Санта-Клаус? Усі просять показати чари, а коли показуєш, вернуть носа. У мене є питання. Шквар. Кожне Різдво діти отримують те, про що не просили. Те, що їм не треба. Батьки. Вони в мене не вірять. Ідуть і купують. Добре. Ще одне питання. Яке? От сюди. Чому ви не взяли з собою дружину? Я розумію, до чого ти ведеш. Алло, це я. Хвилинку. Алло? Це місіс Клаус? Як ваші справи? Ні. Добре. Так, дякую. І ви теж. Так. Так, звичайно. Добре. До побачення. Вона каже, щоб я вам нагадав. Використовувати крем від сонця, навіть коли хмарно. Знаю. Вона добра. Так. Джексоне, я знаю, що з тобою сталося, і знаю, чому ти розповідаєш ці історії. Ти тиснеш на всі жахливі кнопки, щоб хто-небудь тобі сказав, що життя не жахливе. Життя є життя. Воно не жахливе і не прекрасне. Воно просто є. А знаєш, що жахливо? Люди.
І знаєш, що прекрасно? Люди. А ти маєш вирішити, чого ти хочеш. Зробити так, щоб у світі було більше жахливого, чи щоб було більше радості. Я особисто на боці радості. Хочеш до мене приєднатися? Чи перевірити мене? Ну, доставляй. Номер 242. Я? Звичайно, ти. Ти ж мій представник. Я не знаю як. Стукаєш у двері. Хо-хо-хо, і йдеш. А якщо вони запитають, звідки подарунки? Головне, не кажи про мене. А що тоді казати? Не знаю. Придумай щонебудь. Семе, Що? хо-хо-хо. Чекайте на мене біля машини. Ти дітей забереш? Так. Клас! Ходімо. Сподіваюсь, вам у нас сподобалося, містер Марчісон. Так, дякую. Вибачте за шум. Містер Брескін, я хотів особисто вам подякувати. Я просив хлопчика передати, але хочу і сам теж вам сказати. Та нема за що. Ви не зобов'язані були купувати подарунки моїм дітям. Ні, ми вважали, це дорогі іграшки, і мої діти досі не можуть оговтатися від того, що Санта приніс їм те, що вони хотіли. Тут мимоволі замислися. Дякую. Просто ми вважаємо, що кокосовий грот – це не просто готель, це Різдво. Цілий рік. У вас чудовий бос. Якщо я чимось можу вам допомогти, тільки скажіть. Серйозно. Дякую. Може бути, я просто не показую на роботі справжнього Мела Брескіна. Можливо. Вибач. Містер Мерчісон, може, ви справді можете допомогти готелю? Це місцева тележурналістка. Їй може бути цікаво дізнатися про Санту. Вас зрозумів. Зроблю. Бене, я зараз взяла інтерв'ю по супутнику, яке тобі може сподобатися. По супутнику? У родини з Огайо. Вони тут зупинилися кілька днів тому в готелі, чий менеджер постійно намагається розвести мене на рекламу. Вони кажуть, що там живе Санта-Клаус. Вони психи? Яка різниця? Місцева новина, ексклюзив, зворушливо. Можемо розпочати з неї о 6:00. І всі ці подарунки доставили нам в номер напередодні від'їзду. Це було диво. Хто подарував тобі ляльку, сонечко? Санта-Клаус. Санта, бачите? Ешлі, я не можу розкривати імена наших гостей, але скажу ось що. Дехто з них прибув з півночі. Мерчісони, які нещодавно зупинялися в готелі «Кокосовий грот», подзвонили до нас і сказали, що ця людина – виробник капелюхів із Вермонту. Насправді худий святий Миколай. І хоча поза сезоном він мусить відпочивати, він не пожалкував часу, щоб влаштувати різдвяне диво. Що скаже він сам? Даруйте. Ми хотіли дізнатися. Ви дійсно Санта-Клаус? Ви з глузду з'їхали. Дайте мені спокій. Містере Клауснер, можливо, у нього клаустрофобія? Я зайнятий, хлопче. Іди. Іди. Мені дуже шкода, Семе. Я знаю. Ви ще повернетеся. Звичайно.
Можна мені з вами? Що? Ні. Я можу далі вам допомагати. А як же твоя тітка? Ти її покинеш? Та вона й не хотіла мене брати, напевно. Я їй псую життя. Ця жінка тебе любить. Радій. І взагалі я повертаюся до Північного полюса. А в тебе навіть теплих чобіт немає. І взагалі. Семе. Гаразд. Залишуся на декілька днів. Справді? Звичайно. Чому ні? Що може статися? Рей, Що? ти чула цю історію з Флориди? Яку історію? Місцеві новини. Санта-Клаус зупинився в якомусь третьорозрядному готелі. Бобе, у нас що, немає справжніх новин? Усі, хто там зупиняється, кажуть цьому старому, чого хочуть. Скутер за $100, поїздку до Єлоустонського парку. Кажуть, одна жінка отримала мустанг 64-го року. Ти ж не віриш у цю маячню. Люди люблять дива, Рей. Особливо, коли йдеться про подарунки. Залиш на це 60 секунд наприкінці випуску. Так. Так, у нас є вільні номери. Не знаю, чи побачите ви Санту, але він тут. Хвилиночку. Готель «Кокосовий грот». Ні, не можна продиктувати свої побажання телефоном. 3 фірми іграшок і мережа фастфуду хочуть стати партнерами. Алло, хо-хо, готель «Кокосовий грот». Так, це Мона. Так, 48,50 за ніч. Джексоне, припини. Просто допоможи мені. Я допомагаю. Допомагаю цим людям піти. Добрий день. Джексоне, даруйте. Вам боляче? Усе гаразд. Що бажаєте випити? Що завгодно, аби без зігнутої соломинки. Кави? Давайте. Ірландську? Ні, я італієць, але моя сім'я живе тут з 20-х років, коли... А, ви про каву. Так. Але це теж цікаво. Дякую. Вибачте, будь ласка, лід? Сподіваюся, вам сьогодні ввечері не знадобиться язик. Даруйте. Не знаю, що я таке верзу. Що вас привело до нас? Я хотів побачити Санта-Клауса. О, ні. Сподіваюся, ви не репортер? Ні, я дантист. Даруйте. Річард Франджело з Альбукерке, Нью-Мексико. Я Паті Вінслоу. А це Джексон Мейгю, мій юний підопічний. Як справи? Санта тобі ще нічого не приніс? Ми не в захваті від цього галасу навколо Санти. Дуже шкода. Але старому, напевно, прийшлося на переливки. Ви його добре знаєте? А що? Джексон, він просто підтримує бесіду. Навіщо? Що ви тут робите?
Я приїхав на конференцію, тільки сьогодні прилетів. І ви дантист? Так, І хочете побачити Санта-Клауса? я подумав, що це буде цікаво. Із зубною феєю я вже знайомий. Ви привезли з собою обладнання? Ні, воно в моєму офісі в Альбукерке. Я віднесу Сему обід, гаразд. Так, це було великим полегшенням. Вибачте, будь ласка. Він просто оберігає Сема. Бідолаха 3 дні не виходить з номера через усе це. Він у своєму номері? Шкода. Я сподівався з ним поговорити. Напевно, я дитина в душі. А у вас є діти? О, ні. Я не одружений. А ви? Я маю на увазі його батько. Ні, Джексон мій небіж. Там усе складно. Що ж, складнощі мене не лякають. Ти постійно за всіма стежиш, щоб знати, хто чемний, а хто поганий. Так, на щастя, для всіх вас я веселий і незлопам'ятний. Тоді чому іноді ми чемно поводимося і не отримуємо те, що хочемо? Тут питання в тому, що таке чемно. Той, хто просить про неможливе, не може вважатися чемним. Візьми Магатму Ганді. Він був чудовою людиною, але щороку просив мене про мир у всьому світі. Це було жахливо. Але я тут для того, щоб показувати приклад. А ви повинні його наслідувати. Ніхто цього не розуміє. Звідки нам знати, хороші ми чи ні, якщо ми не отримуємо того, на що заслуговуємо? Що тебе турбує? Семе, я поганий. Ні. Коли трапляється щось погане, мені здається, що мене карають. Не така вже ти важлива цяця. Це я в хорошому сенсі. Мені здається, що це я винен, що всі сюди приїжджають і тобі дошкуляють. Приблизно 26% твоя провина. Інші 74% – жадібних, егоїстичних, нарцисичних дорослих. Там якийсь хлопець про тебе розпитує. Каже, що дантист, але схоже він коп. Якщо хочеш, я допоможу тобі втекти. Втекти? Так, Що я, по-твоєму, накоїв, що мені треба тікати? не знаю, це не важливо. Ще як важливо. Навіщо я тоді тут, якщо це не важливо? Ну, мені все одно, хто ти і що зробив. Я просто не хочу, щоб ти через мене потрапив у халепу. Дякую. Це дуже мило і трохи образливо. Поліція може... Джексоне, хто я? Семе, ну оближ. Якщо я той, ким назвався, мені нема чого боятися. Так, але Отже, ти не віриш в те, хто я? тобі не обов'язково тут залишатися через мене. Ні? Хо-хо-хо. Ідіть, куди хохочете. У мене до вас ділова пропозиція. Не цікавлюся. Ми влаштовуємо у вітальні вечірку Різдво в липні на цілий тиждень. Прикрасимо кімнату, роздамо подарунки. Якщо ви пофотографуєтеся з дітьми, ми не візьмемо з вас грошей за перебування тут. Включно з рахунками за телефон. Як дізнатися, що хтось з'їхав з глузду? Ти не божевільний, Джексоне. Я знаю, це не про мене. Цей старий. Я думав, що він прикидається Санта-Клаусом з жалю до мене. Але я починаю думати, що він правда вважає себе Сантою. І що? Може, це я винен, підштовхнув його до краю. Або він насправді Санта-Клаус. А ви насправді ельф. wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish. Привіт. Привіт. Дуже мило.
Але я гадав, що це для Різдва. Я репетирую. У нас буде вечірка Різдво в липні. І менеджер дозволив мені заспівати. Він навіть найняв тріо для акомпанементу. Чудово. Так. А за це він просить умовити Сема бути Сантою. Але ви не хочете. Ні. Що, вам вже все про мене зрозуміло? О, ні. В жодному разі. Ви ж розумієте, що коли ви станете зіркою, я буду усім розповідати, що знав вас співачкою-початківкою в маленькому клубі у Флориді. Не знаю, чи змогла б я бути зіркою. У мене скромні амбіції, маленькі мрії. Які? Я не знаю. Просто Знаєте. ні, не знаю. Оближте. Гаразд, але не смійтеся. Я завжди мріяла знайти таке місце, як в старих фільмах, де у жінки свій клуб, і час від часу вона сама виходить на сцену і співає з оркестром. Це моя мрія. Маленький клуб, щоб у ньому співати. Бачите, я не сміюся. Добре. Ну а ви? Яка у вас таємна мрія? Сміятися досі не можна. За можливості. Побачення з вами. Та невже? Ви змарнуєте на це таємну мрію? Ви в курсі, що це питання каже про низьку самооцінку? Що з вами не так? Ні, я серйозно. Не можна бути таким ідеальним. Я не ідеальний, повірте. Ну, розповідайте, що з вами не так? У вас багато часу? Я знаю одне, у мене мало вільних вечорів. Мені треба бути на конференції дантистів, тож я вільний тільки у понеділок. Це завтра. Ну так. Кажу тобі, він не дантист, він коп або щось таке. Втрачаєш хватку, Джексоне. Міг би зробити його арештантом-втікачем або вампіром. Я серйозно. У нього був значок і пістолет. Тоді навіщо він назвався дантистом? Я думаю, він полює за Семом. Що треба поліцейському від Сема? Не знаю. Що ми взагалі знаємо про Сема? Навіщо він прикидається Сантою? Хвилинку. Ти що, не віриш, що Сем Санта? Паті, скільки тобі років? Коротше, цей Річард бреше, а тобі любов застує очі. Я не закохана, милий. Ми щойно познайомилися. Подивися на себе. Ти ж уклепалася. Ні, я повністю розклепана. Ну, гаразд. Трохи уклепана. Але це просто побачення. Я ж не заміж за нього зібралася. Він не забере мене у тебе. Ти взагалі не про те. Не дивися телевізор допізно. Добраніч. Ні. Не можна так з Семом. Джексоне, добре, що ти тут. Я серйозно, це треба припинити. Чому? Ми привертаємо увагу до Сема. Якщо йому не подобається, він завжди може поїхати, правда? Не може, він хоче довести мені, що він Санта. Хіба не буде найкращим доказом, якщо він стане Сантою на нашій вечірці Різдво у липні? Ти що, на наркотиках? Нам це потрібно, Джексон. Прийдуть люди з телебачення. Допоможи мені з цим. І я куплю тобі будь-яку іграшку. Тільки між нами. Гаразд?
Сема, Що ти тут робиш таку годину? може, не треба стояти там, де тебе можуть побачити? Тільки в цей час я можу подихати повітрям о 2:00 ночі. Напевно, я єдиний, хто повернеться з Флориди білішим, ніж був. Це не твоя тітка? Вона. Симпатичного хлопця вхопила. Це той, про кого я тобі казав, який тебе переслідує. Зараз він переслідує не мене. До речі, ти не відповів на моє питання. Сема, не треба. Ти віриш, що я той, ким назвався? Так, іди. Може, це непогана ідея. Так, іди. Добраніч. Гей, перепрошую, містере. Містере, хвилинку, мені треба з вами поговорити. Ні, не чіпайте його. Мені треба поговорити з ним. А мені з вами. Не зараз, гаразд, я миттю. Сер, перепрошую, в мене до вас кілька питань. Рятуйте! О, Боже. Рятуйте! Хлопче, Рятуйте! хто-небудь тут хлопець. Рятуйте! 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 Звідки я міг знати, що він не вміє плавати? Навіть якби вмів, Джексоне. Я просто хотів дати Сему піти. Так, розберімося раз і назавжди. У Сема якісь неприємності? Я нічого не знаю про Сема. Ти поліцейський? Ні. Тоді чому у нього був жетон і пістолет? Ти нічого не хочеш сказати Річарду? Він бреше. Я радше мала на увазі, мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що ви брешете. Молодець. Вибач, будь ласка. А ти, мій друже, будеш покараний. Джексоне, Гей, хлопче, кепку хочеш? Стій, ні! Припини! Джексоне, Джексоне! Не треба! Джексоне! Пусти! Джексоне, відведи його нагору. Добре. Ходімо. Привіт, Меле. Слухай, я хотіла вибачитися за вчорашнє. Великого сніговика вже не врятувати, але я заплачу за нього. Я подумав, може, Джексон захоче поїхати в табір до кінця літа, побути з дітьми, пограти в теніс і таке інше. Я обрав табір. Він може поїхати завтра. Готель за все заплатить. Я подумаю. Це Різдво в липні – хороша можливість для усіх нас. Привіт. Джексоне?
Привіт. Так, я щойно отримав. Слухай, я подумав, можливо, можна це ненадовго відстрочити? Чи хоча б перенести до іншого місця? Просто цей хлопчик і його тітка... Ні, це моя робота. Я усе зроблю. Так. Паті, оскільки група тут і я їм плачу, може ви порепетируєте, щоб підняти усім настрій? Ні, це тільки здається, що я бездушний ззовні. Я всюди дивився. Його ніде немає. Я впевнений, що він в порядку. Паті, але може звернемося до поліції? Господи, як ти мене налякав. Що ти робиш? Хто ти? Паті знає, що ти тут? Що тобі треба від Сема? Я не можу зараз тобі це сказати, Джексоне, пробач, але я не можу. Ти його заарештуєш? Люди не завжди ті, ким здаються. Розумієш мене? Коли стаєш дорослим, усе ускладнюється, Джексоне. Так кажуть дорослі, коли хочуть зробити щось жахливе. Так, я знаю. Я знаю. Слухай, Патті, вибач, Це не твоя провина, Семе. в якомусь сенсі моя. Джексоне? О, Боже. Слава Богу, ти в порядку. Любий, як ти мене налякав? Пробач. Де ти був? Він ховався в моїй машині. Він не з Нью-Мексико. Він тутешній, і в нього були якісь папери про Сема. Що? Він тобі брехав весь цей час. Спитай його. Моно, відведи його до нашого номера, будь ласка. Ні, я хочу залишитися. Усе це була брехня? Ні. Ні. Але в мене є докази, що людина, яку ви називаєте Семом, розшукується в 4 штатах за підробку, розкрадання та шахрайство. Він аферист. Шахрай. І мені дуже шкода. Чому ти нам не сказав? Я мусив виконати свою роботу. Я не хотів робити це тут, намагався знайти вихід. Я знаю, як Джексон до нього ставиться, а ви обоє мені дуже подобаєтеся. Я намагався придумати, як не стати лиходієм. Ну, шкода, що не придумав. Семе, Ні. Ні, Джексоне. мені треба з ним поговорити. Чекай тут. Тобі треба їхати звідси сьогодні ж. Знаю. Я чекав, щоб попрощатися з хлопчиком. Тобі доведеться довго чекати. Я вважаю, що можу сказати йому щось важливе. Ми тобі довіряли. Цьому хлопчикові треба було у щось вірити. Йому лише 10 років. Знаю. Перекажи йому дещо від мене. Я нічого йому не переказуватиму. Я зробила помилку, що взагалі допустила тебе в наше життя. Якщо ти хочеш щось зробити для Джексона, то зникни і не повертайся, щоб ми почали тебе забувати. Пробач. Джексоне, я знаю, що ти хотів з ним поговорити.
Ти до смерті зі мною не розмовлятимеш? Ти можеш цього не робити? Різдво в липні. Ласкаво просимо. Проходьте. Скажи, чого ти хочеш? Що ти від мене хочеш? Ось сюди. Добре. Що ти хочеш? Що, зелене? Що зелене? Будь ласка, не треба. Що ти хочеш на Різдво? Що? Я спробую. А ти що хочеш на Різдво? Скажи мені, що ти хочеш на Різдво? Ялинку? Подарунки? Що ти хочеш? Скажи мені, що ти хочеш? Не підеш слухати, як я співаю? Рано чи пізно тобі доведеться зі мною поговорити. Може, коли закінчуватимеш коледж? Чого ти від мене хочеш, Джексоне? Якщо не хочеш, щоб я співала, я не буду. Добре, я це зроблю, бо для мене це важливо. Мені шкода, що так вийшло з Семом, але я повинна була зробити те, що вважала за правильне. Мамам доводиться так чинити. Добрий день. Добрий день. Хочу побажати удачі, хоча знаю, що вона вам не знадобиться. Яка краса. Де ви це взяли серед літа? Та просто Дуже гарно. Пані та панове, ласкаво просимо до першої щорічної вечірки кокосового грота «Різдво у липні». Дозвольте мені представити вам насолоду для слуху. Перший виступ нашої вокалістки, наша міс Патті Вінслоу. Добрий день. мені потрібна перерва. Санто, не йди. Не хочеш зайти туди і сказати Санті, що ти хочеш на Різдво? Ви не Санта. А хто ж я? Я знаю Санта-Клауса. Ви не Санта-Клаус. Санта-Клауса не буває. Заспіваємо ту пісню.
Я знаю, що це різдвяна вечірка, але я хочу заспівати одну неріздвяну пісню. Я заспіваю її для людини, яка вірить вона в це чи ні, але для мене найдорожча. When I think about the faces in my life, the one that's smiling in the night is always you. I remember when you said I'll be with you. The greatest thrill I've ever known is always you. And I know that you're the best thing to ever come my way. Every dream came true because of you in oh so many ways. When I look back on life and think of all the years, in every moment I hold dear, it's always Ти. Семе, стережися! Усе, що ви скажете, може бути використано Знаю. у суді. Я знаю. Добре. Можна я скажу хлопчикові декілька слів? Так, гаразд. Ти міг втекти. Я занадто люблю сентиментальні сцени. Тож слухай. Байдуже, хто я, і байдуже, ким мене вважають. Але я намагався зробити тобі подарунок. Іноді ми отримуємо не ті подарунки, які просимо. Але в житті важливо приймати подарунки, які нам дарують, і розуміти, що з ними робити. Постараюся це запам'ятати. Ходімо. Грайте. Містере Брескін, прокоментуйте арешт Санта-Клауса у вашому готелі. Очевидно, він не був Санта-Клаусом. Так, він купив подарунки деяким дітям, але це не означає, що ми можемо хоч на секунду ослабити пильність, і думаю, це було підтвердженням. Дякую. Ходімо. Це він купив дітям подарунки. Що? Це він купив дітям подарунки, а ти сказав, що їх купив ти. Так, більш-менш. В якомусь сенсі. І зробив з цього рекламу, і його через тебе заарештували. Природно, я робив рекламу не для того, щоб його заарештували. Це підриває... Добрий день. Добрий день. Як ви? Непогано. Джексон не прийшов до мене цього тижня. Так, він сказав, що не хоче. І я вирішила натиснути. То нехай, усе гаразд. Як у нього справи?
Я показувала йому цю фотографію, попросила придумати історію. Будь-яку. Він сказав, що це президент міської ради, у якого роман з місцевою флористкою. Він витратив усі гроші на квіти, на нього подали позов, і він втік до Алжиру. Так, звучить нормально для Джексона. Ні, ви не розумієте. Це дійсно голова міської ради, і все, що він сказав, правда. Він більше не вигадує історії. Він приходить до тями, Патті. Він нарешті дозволяє собі щось відчувати. Все буде добре. Ви куди-небудь виходите вечорами? Залишаєте Джексона з кимось? А що? Це йому якось шкодить? Ні. Просто у мене на завтра 2 квитки в театр. Це вистава плюс вечеря. Трамвай бажання. Не знаю, наскільки це можна дивитися, але... Доктор Зіммер, ви запрошуєте мене на побачення? Ну, коли ви починаєте з доктора Зіммер, це звучить не так круто, як мені хотілося б, але... Так. Гаразд. Ти точно не проти? Якщо хтось мусить із ним зустрічатися, то краще ти, ніж я. Ти намагаєшся забути Річарда. Напевно, нам обом занадто хотілося чаклунства. Ми це переживемо. Добраніч. Меморіальні марки – це фактично пастка для споживачів. Випадкові те, що примушує мене почуватися колекціонером, а не любителем. І тоді я з'їв велику синю жабу і полетів до Франції, як повітряна куля. Ви сказали щось, до чого не підходить ця реакція? На ваш захист я говорив про колекцію марок. Тож ви ще молодець. Вибачте, річ на вас. Ні, то пусте. Може, п'єса буде цікавіша. Стелло, мала! Стелло! Гей, Стелло! Не може бути. Стелло! Не кричи на мене так. Річард? Привіт, Мітчо. Ти актор? О, Боже. Не кричи на мене. Патті? Мабуть, нам треба поговорити. Стенлі! Мітчо! Не кричи на мене. Стенлі! Я кохаю тебе. Отакої. Це несподівано. Віддам тобі належне, але Ти мені віриш? припустимо. Чому? Бо коли я тобі кажу, що кохаю тебе, і кажу, що зустрівши тебе і Джексона, відчув те, на що не вважав себе здатним, і коли я кажу, що не робив би цього, якби знав, як це вас обох зачепить, і якщо це звучить переконливо, отже, напевно, я дійсно це відчуваю. Тому що актор з мене такий собі. Коли ти дійдеш до пояснення? Так, звичайно. Хлопці, дайте нам секунду, гаразд? Ми швиденько. Ну от, це мій театр, я успадкував його від батька. Він побудував його як нічний клуб у 50-х. А я перетворив його на театр, бо хотів нарешті грати хороші ролі. Відтоді я практично його занедбав. Я банкрут, я майже розорений. Ну, точніше, був, а потім... Тебе найняв Сем. Так. Він усе організував. Ці поліцейські рапорти фальшиві. Він прийшов за куліси після вистави і сказав, що заплатить мені багато грошей, якщо я прикинуся копом, постежу за ним декілька днів і потім заарештую. Це були
Великі гроші, величезні. І єдина умова – не казати нікому, насамперед тобі і Джексону. Але хто сам насправді? Не знаю, я перевіряв. Про нього немає ніяких відомостей. Взагалі ніяких. Знаєш, що було найгіршим? Що? Коли ти сказала, що мрієш про маленький клуб, як у старих фільмах, де ти іноді співала б з оркестром. А я тільки й думав, господи, це місце ідеально підійшло б. Так, дійсно. Так, ми б знову перетворили його на клуб. Він взагалі-то був досить успішним. Це зводило мене з розуму, те, що я не міг тобі нічого розповісти. Ні, ти міг мені сказати. Не міг, ти б завжди думала, що, можливо, я купую твоє пробачення. Не думала б. Думала б, в глибині душі. Ні, я б тобі повірила. Повірила б? Чому? Бо ти мене кохаєш. Частково. Але здебільшого тому, що я бачила, як ти граєш. І ти маєш рацію. Це жах. Сем, це Санта. Ні. Ні, любий. Сем не Санта. Ти ж казала. Ні, я сказала, що його не заарештували. Але ми не знаємо, хто він. Бо він Санта. Джексоне, ти сказав, що навіть не віриш у Санту. Він для цього все і затіяв, щоб я в нього повірив. Але навіщо Сем так намагався усіх переконати, що він не Санта? Якщо хотів, щоб усі в результаті повірили, що це він. Кетрін Гепберн. Що? Вона сказала, нехай газети пишуть про мене, що хочуть, аби неправду. Так, але... Він усе влаштував. Ти зможеш співати, а Річард отримає тебе. Ну, взагалі-то все влаштував доктор Зіммер. Боже, бідолашний доктор. Я покинула його в театрі. Паті, хто направив нас до доктора Зіммера? Ми мусимо з ним поговорити. Стоп, не поспішай. Зараз вже глупа ніч. Тоді завтра. Так, гаразд. Вранці. Завтра вранці. Раніше. Ні, Джексона, якщо в нього пацієнт. Хто б міг подумати? А я казав. Друже, не хочу тебе засмучувати, але це може бути доказом, що Сем нас обдурив. Шахраї виманюють гроші. Він нічого не взяв. Навіщо він залишався в такому небезпечному місці, щоб усім допомагати? Я гадаю, він це зробив заради тебе. Знаєш, бо ти йому подобався. Мені дуже шкода. Ну що, ходімо? Так. Це ж Сема? Він чарівний. Он як. Чари зазвичай тихі, щоб зменшити ризик пожежі. Я віддаю перевагу чарам, коли я розумію, що відбувається. Це чари. Тобі вони потрібні чи ні? Гаразд. Чом би і ні? Беру. С. Клаус.